як нам буде. Ну, я знаю, як буде грати Італія. І гравці розуміють, що це дуже важлива гра для збірної Італії. Але це дуже важлива гра і для нас. Я завжди кажу гравцям перед грою, ми повинні поважати суперника, але ми повинні зосереджитися на своїй грі. І завтра, якщо ми не покажемо своєї гри, тому тоді буде дуже важко. Тому ми розуміємо, наскільки важлива гра для Італії, але ми повинні думати о нас. З приводу італійців, так, вони зіграли в нічию. Я дивився цю гру, це була дуже важка гра, тому що поле було в дуже важкому стані, але я бачив інтенсивність, я бачив, за рахунок чого італійці намагались виграти цю гру, і так, мене дивує та інтенсивність гри, яку показала Італія в цій грі. І я впевнений, що завтра інтенсивність буде не менше. Ми повинні бути готові до цього. По Андрію, Андрій тренується, ви бачили, він був на заміні. На жаль, Андрій не має практики, він відновлювався, та зараз останні 3-4 дні він тренується в загальній групі, тому вважаю, його поява завтра повністю можлива. Дивіться, збірна Італії – це топ-команда, тому ми її не перемагали. Дуже важко, дуже складно грати проти таких команд. Ви бачили гру проти Англії, так, ми здобули очко, але це було дуже-дуже складно. Така ж гра нас очікує завтра. І, як я казав, ми повинні бути готові к англійцям, але ми повинні вірити в себе, ми повинні розуміти, що тільки своєю грою ми можемо здобути якісь очки тут на Сан-Сіро. Ми дуже вдячні кожному українцю, хто прийде нам на матч та підтримати нас. Це не тільки підтримка нашої команди, нашої збірної, це підтримка України. Цей матч будуть дивитися мільйони українців, тому я вважаю, завтра перед багато українців, які будуть підтримувати і нас, і нашу країну. І, звісно, будемо чекати на завтрашніх вболівальників, бо це наше серце. І ми граємо для нашої України.